На святу меду відвідувачів розважає народний колектив з Білої церкви «Родинонька». Валентина з народного колективу привезла з собою традиційну страву шулики, яку готують на свято Маковія. Це печуться коржі, ламаються на дрібні шматочки і заливаються медовою ситою та перетертим маком. Як правильно зібрати традиційний маковійчик, показували на майстер-класі. Ці букети люди освячують на свято Маковія у церкві. Співробітниця музею у Пирогові, яка проводила майстер-клас, каже, букет виготовляють з польових квітів, пшениці та маку. Розповідає, чому роблять саме такі. Традиція пошанування маку і традиція дякувати вищим силам за врожай, за життя. Це свято будується навколо маки, маку як основної рослини. Маку як рослини, яка має дивовижні абсолютно якості. Мак з усіх рослин на світі має найбільшу кількість насіння. На свято меду приїхали пасічники з різних областей України. Дмитро разом з двома братами має власний бізнес. Назвали себе «Медові брати». Дмитро живе в Києві, проте основна пасіка на Миколаївщині. Крім того, є вулики в Черкаській, Хмельницькій та Одеській областях. Бізнесом займаються понад 3 роки. Дмитро віддає перевагу виготовленню меду з нестандартним смаком. Каже, мають мед з маком, проте роблять такого небагато. Наприклад, весняне різнотрав'я, він набагато складніший, він багатогранний, в ньому можна шукати відтінки. Сьогодні ви в ньому відчуєте одне, завтра ви в ньому відчуєте щось інше. І він з часом буде розвиватися. Акацієвий мед, він простий, ви його спробували і тут же про нього забули. Тобто він дуже-дуже простий. Анатолій з Гусятина, що на Тернопільщині, вже майже рік, як створив у своєму місті кооператив бджільництва «Медобори». Він розповідає, для чого об'єдналися 28 пасічників Тернопільщини. Кооператив дає змогу спільно фасувати мед, закупити лінію по фасуванню меду і забезпечити усю систему ХАС. На виробництві, щоб ми могли експортувати в Євросоюз і взагалі за кордон. За словами співорганізаторки заходу Анастасії Колодюк, на свято меду прийшло більше 3 тисяч відвідувачів. Анна Хорошун, новини на Суспільному.